Олег Ляшко. Шановний пане прем'єр-міністр, у вівторок команда Радикальної партії вчергове звернулася до вас із вимогою про звільнення з посади виконувача обов'язків міністра охорони здоров'я Уляни Супрун. Я стверджую, що рішення уряду про призначення Уляни Супрун міністром охорони здоров'я незаконне, оскільки протирічить закону про Кабінет міністрів України. Крім того, всупереч вимогам закону про громадянство, пані Супрун не вийшла з американського громадянства, отримавши українське громадянство. Крім того, і найголовніше, діяльність Супрун на посаді керівника Міністерства охорони здоров'я призвела до того, епідемії масові, перші місця в світі Україна посідає по туберкульозу, по СНІДу, по серцево-судинних захворювань, по онкології. Тому я вимагаю від вас, пане прем'єр-міністр, скасувати рішення уряду про призначення Супрун керівником Міністерства охорони здоров'я і внести до парламенту подання на призначення міністра охорони здоров'я. Несіть